7:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго ранку. Один загиблий, двоє поранених та 12 ворожих обстрілів – такі підсумки попередньої доби на фронті. Під ворожим вогнем опинилися більше десятка населених пунктів, зокрема з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Найманці гатили по наших позиціях біля Старогнатівки, Павлополя, Чермалика та Водяного. Натомість ворог отримав гідну відповідь від наших захисників. За даними розвідки, 4 окупантів знищено і 3 поранені. Стріляє як з нижніх окопів, так і з тієї позиції, з верхніх окопів. Тут свистить таке, що воє. Активісти в Москві зібрали 500 000 рублів для полонених українських моряків. Про це повідомила наш омбудсмен Людмила Денисова. Напередодні вона разом із родичами військових зустрілася із російськими активістами та правозахисниками. Ті розповіли, що на зібрані гроші купили одяг, їжу та предмети першої потреби. Натомість російська уповноважена із прав людини Тетяна Москалькова заплановану зустріч із українською колегою скасувала. Нагадаю, наприкінці листопада Росія у Керченській протоці обстріляла та захопила 3 українські судна. На їхньому борту були 24 моряки. Їх росіяни арештували і досі утримують у полоні. Сьогодні у Нижній палаті парламенту Великої Британії важливе голосування стосовно виходу країни із Євросоюзу. Вирішуватимуть долю угоди, умови Брекситу та норми, які визначають обов'язки обох сторін. У Сполученому Королівстві багато хто не згоден із документом, до нього закликають внести зміни. Якщо британський парламент не підтримає угоду, Лондону доведеться або залишити ЄС без документа, або відтермінувати процедуру. Дебати у британському парламенті розпочнуться приблизно о 15:00 за київським часом, саме голосування десь о 8:00 вечора. У Німеччині скасовані сотні авіарейсів, зокрема міжнародних, через страйк у 8 аеропортах. До нього долучилися 23 тисячі співробітників Литовищ, Франкфурта на Майні, Бремена, Дрездена, Ерфурта, Гамбурга, Ганновера, Лейпцига та Мюнхена. Подорожнім радять заздалегідь перевіряти статус рейсів. Профспілки вимагають підвищити зарплату працівникам сфери безпеки аеропортів у середньому на 200 євро. Якщо вимогу не задовольнять, протестувальники планують нові страйки. Найбільшу в історії країн Балтії партію кокаїну конфіскували правоохоронці Латвії. Понад 2 тонни – це приблизно 1 мільярд євро. Кокаїн був схований у ящиках із-під бананів, він потрапив до Європи з Еквадору. Далі його мали переправити до країн Скандинавії або Росії. Наркотик знайшли під час спецоперації, у справі затримали 5 громадян Латвії. Вийшов новий тизер 8-го сезону серіалу «Гра престолів». Джон Сноу, Арія і Санса Старк нарешті воз'єдналися після довгої розлуки і зустрілися в родовому будинку. У ролику чутно виття вітру і хрускіт льоду, що сповіщають про наближення армії Короля Ночі. Прем'єра першого епізоду у США 14 квітня. Нагадаю, фентезі-серіал, створений телеканалом HBO за романом «Пісня льоду і полум'я». Однак події саги вже обігнали книги. 3 останні сезони серіалу базуються на чернетках ще не надрукованих романів. «Мерседес» офіційно представив 2-е покоління свого компактного купе-подібного седана CLA. Це авто, збудоване на базі найменшого А-класу, але має значно виразнішу зовнішність і багатшу комплектацію. Першою з конвейера зійде найдорожча версія із дволітровим двигуном на 224 кінські сили, який споживає у межах 6 літрів пального. Пізніше з'являться простіші модифікації. Салон нової CLA – 4-місний зі спортивними кріслами, ковшами попереду, а найголовніша інновація – двоекранний інтерфейс. Розробники покращили голосове управління і додали керування жестами. Ціна новинки від 30 000 євро. В продажу вже навесні.